Захопили церкву, а потім взялися за дім священника на Волині. У селі Скобелка вже четвертий місяць громада не може порозумітися, де кому молитися. У ситуації розбиралися наші кореспонденти. У селі Скобелка надвечір суботи поблизу свято-миколаївського храму було людно. Ділять церкове майно. Правовстановлюючим документом на цей об'єкт є договір дарування. Сьогодні є реєстр правовласного. Конфліктують не через храм. Нині він зачинений. Святиню, яка перебувала під покровом Української православної церкви, ще на початку березня місцеві активісти переписали під новостворену організацію – ПЦУ. В нас відбулися всі юридичні дії про перехід під юрисдикцію від УПЦ до ПЦУ. 559 чоловік були на зборах, які прийняли рішення про перехід в ПЦУ. Змінити конфесію погодились не усі. Майже 200 вірян разом з настоятелем висловилися проти. Відтоді ані священнику, ані тим селянам, які підтримали канонічну віру, у місцевому храмі молитися не дозволяють. Це було все силою зроблено. Хоча вони кажуть, що у нас там 30 чоловік, у нас не 30 чоловік, у нас є більше 100-160. До сьогодні богослужіння прихожани УПЦ здійснювали у будинку поблизу церкви, де живе священник. Ми живемо тут 3 роки, в нас документи на хату, на церкву, у нас зберігаються оригінали, будинкова книжка в нас є, в якій приписані тільки я, дружина і 2 малолітніх дітей. Хату оточили місцеві активісти. Вони вимагали від священнослужителя, аби той виїхав з будинку. Від непроханих гостей парафіяни зачинилися всередині. Інші пішли на штурм. Правоохоронці, які були на місці конфлікту, лише описали пошкодження. Активісти кажуть, зламали двері у будинок, бо його господар не пускає своїх нових сусідів. Віднедавна у цьому будинку прописано вже 7 людей. Ми сьогодні з громадою разом хочемо, щоб поселились ті люди, які тут теж зареєстровані, це священник з дружиною, який сьогодні проводить служби в храмі. Цих 3 людей вони сільська рада приписала без будинкової книжки, без документів. Погрози забрати хату, каже священник, лунали ще перед Великоднем. Люди не змогли домовитися про чергове богослужіння, а тепер хочуть, щоб під одним дахом вжилися 2 конфесії. Ніхто нікого не виганяє. Тобто зараз по закону ті, хто приписані, мають право жити в цьому будинку. Він буде жити в своїй кімнаті, там де жив, а в цій кімнаті будуть жити люди, які приписані. Відбулося незаконне виселення священника Української православної церкви, отець Назарій, до приміщення будинку, який знаходився на території, храмовій території Української православної церкви, було приписано 3 невідомі особи. Ініціатором цього процесу є так, ми для себе зрозуміли, що це був місцевий голова територіальної громади. Частина громади в орієнтовній кількості 200 чоловік прийшли і добровільно-примусово почали виселяти священника Української православної церкви. Переговори поміж 2 священнослужителями та представниками громади тривали понад 2 години. Врешті вірян Української православної церкви змусили винести з хати церковні речі. Люди обурені, що навіть з тієї тимчасової обителі, яку вони облаштували для богослужінь, їх вигнали. Ікони та свічники погодилися взяти до свого дому одна з прихожанок УПЦ. Хоч нас будуть гнати, виганяти, ми нікуди не підемо. Ми будемо шукати місце, будемо служити. У Скобелці хочуть припинити богослужбову діяльність, заявили в УПЦ. Припускають, що їхньому священнику створять нестерпні для проживання умови, через які отець Назарій змушений буде виселитися. Але він і його прибічники шукатимуть справедливості у суді. Костянтин Рєдін, В'ячеслав Никифоров, подробиці, телеканал Інтер, Волинська область.